того, що я говорив, мене десь там збили, чи я сам збився. Я ще раз вас закликаю думати, як ви звертаєтесь один до одного і що ви говорите. Слово то є одна з найбільших, в принципі, да-да, пані Олено, особливо до вас. В тому числі. Тому це велика сила, направду, і не наривайтесь на грубость. По діагоналі не варіант. Я хочу сказати, тут була Лесія, почули? Тут Юркові зробили зауваження, що він заснув. Де ти, молодий чоловік? Тут була Лесія з приводу... Він живий? Іди сюди. З приводу правди, інформації і таке інше. Хто пам'ятає місто Запоріжжя? Всі пам'ятають. Ви знаєте, що коли ви були в Нагорні, маленька група людей, до речі, без зброї, так? Тобто ви всі пам'ятаєте, що зброя, так, от це так, не було. Трохи змінило події в місті Запоріжжя. Зараз та людина, яка хоче організувати будівництво незаконне, написала звернення до громади міста Запоріжжя. Де вона пише, що вона припиняє зараз всі роботи, майже, по будівництву цього торговельного центру. До речі, він бреше, що в Європі це традиція. В Європі такі центри будують тільки на окраїнах міста. Це принцип. І він пише, що насправді... Ми потратили весь день на то, чтобы убедить собравшихся в искренности наших намерений. Из этого они призвали на помощь людей в камуфляже, которые приехали наводить порядок с оружием. Бачили в мене зброю хтось? Пане Миколо, ми приїхали з вами. Там вже дядя подівав. Може вони проломи і лопати? Це не к нам. Ми ж повинні. Так вони теж ломи і лопати були. Не вони, вони подумали, що ти там хочеш достати на самах. Так, все, ви закінчили? Так, я ж. Так, тоді слухаємо уважно. Давай. Так, у нас сьогодні дискотека, я так розумію. До 5 утра, так. Ну тільки... Спочатку зберіть порядок на вулиці. Не переносити дискотеку. За барною стойкою, прикинь. Все як положено. Да, ми теж слухаємо. Увага! Thank you.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Чуй! Чуй! Якщо би так не перетрали вашу лекцію, то була б взагалі вечір такий. І я помітив, ви нас не направили. Раджик! Ні, ну шумуть ці пестяга. Ми там не намагались там пояснити, що вищали рік на лінію. Іду! Я телефон з собою, що ми зробимо, поки ми собою кормимо. Про розгоду таке ти бачиш масування. Ті, хто грають, наприклад, на баяну, ой, на праві. Юра, дай фото. Юра, я не граю на нервах. Своїх прав. Але це... Заключний вечір 12-го року. Заключний, правильно. Це дискотека буде. Ні, заключний, правильно? Да. Завершальний, скоріше. Я витягнув тісті всередині, окей? На праві утім, мені казав, що ти як баба носиш? Я кажу, вибач, я ж ти не розказую, як шнурки шнурувати. Ти мені не розказує, як годинник носить. А потім я подумав, я як військовослужбовець, сподіваюся, що не потраплю, як сказав мені мій батько, але ну, є така можливість, потраплю на бойові дії. Права рука – це робоча рука. Мені би не зручно. А ліва рука, в принципі, вона гуляє постійно, і я потім приучувався носити на лівій руці, і як тільки я надягнув на ліву руку, зупинився годинник. Я зрозумів, що щось пішло не так, і, мабуть, вже десь за мною полюють. Не стих я ще. Завершальний вечір. Вечір, правильно, не? Десятки людей, яких я знаю. Тому що в мене, коли були стрілки, то літали все рівня, я більше лівою бив сильніше. То, що я потім там перечав, то це вже друга ситуація. Все одно, то, що природою дано, воно буде все одно. Практично після кожної чергової сутички. Без годинника. Стрілки вилітали. Який умудрився, значить що?